нічого не треба було заповнити, газета була щоденна. І моя редакторка казала, слухай, не треба поїхати послухати. Я поїхав туди, сів, там тепло. Останній ряд, я заснув. Каюся. Караюсь, мучуся, навіть каюсь. Я прослухав перші 10 хвилин цієї прес-конференції. Потім я почав хрипіти, мене розбудили, я прослухав останні 15. Прес-конференція чи брифінг, я вже не пам'ятаю, це не варто уваги такої. Вона була достатньо довго, була приблизно 2 години. Я слухав 10-20, 25 максимум хвилин. Приїхав я в редакції, вони забули, ну я кажу, ну слухай, яка не тут, ну нема про що говорити, не теж про що писати. Я кажу, це нікого не обходить, я тебе є година, і там якийсь певний обсяг на газетні шпальки, які треба заповнити. Я напружив мізки і написав текст. Як його написав? Я розумію, що в мене є дві проблеми, дві поважні проблеми. Перше, я чув не все. Але я маю максимально використати те, що я почув. Я, те, що я почув, пам'ятаю мене, дякувати Богу, тоді ще було непогано, я почав шукати між рядками, що ця людина могла сказати. Що вона мала на увазі з того, що вона сказала. І друге, я прекрасно розумію, що сила сама на журналісти. Яка була присутня на тій самій прес-конференції, буде писати те саме. Якби прочитали саме мене, я маю написати так, щоб це не було схоже на інше. А за той текст я отримав в редакції приз за кращий матеріал місяця. У нас була така штука, така нагорода, і мій тодішній головний редактор казав, ну, все-таки відчувається все-таки людина здібності. Ну що, ну мову замороз. Всі про це писали, читаючи їх пісню. Я колись запропонував це в якості експерименту, в якості навчальної такої, знаєте, гри студентам одного факультету, вже не пам'ятаю, в якому вище, в Одесі десь, можу помилятися. І потім, вже років 5 по тому, людина, яка була серед студентів, яким я читав лекції, ми з нею випадково перетнулися десь за кордоном, каже, знаєте, це для мене дуже гарний вишкіл. Я завжди, коли мені не хочеться писати, бо не знаю, як писати, я пригадую це і намагаюся уявити собі, що я Рахманін, який сидить на прес-конференції не робить. До чого я витомив? До того, щоб вас потішити цією оповідкою або там себе перекламувати. Для того, щоб таких речей сьогодні насправді бракує у вишах, коли йдеться про вишкіл журналістів. Їх навчають думати, їх навчають бути цікавими, їх навчають бути інакше. Це не означає, що їх не чекають. Це не означає, що вище не продукують цікавих журналістів. Але такої вимоги, такої постановки питання не існує, а вона має бути. Бо тільки це має врятувати журналістику насправді, щоб вона була цікавою, запитаною і важливою. Ще один важливий момент, коли я говорив про те, що... Давайте. Що журналістика є до певної міри місією. Є велика кількість людей, які не знаходять себе в журналістиці і йдуть журналістики з тих причин, що вони відчувають певне розчарування, певну фрустрацію. Ну, це пояснюється різними причинами. Починаючи від глобальних, ну, наприклад, наведу 4 дуже типових приклади. Є журналісти, які мені кажуть, свого часу, коли ми з тобою працювали, наша стаття могла призвести до відставки міністра або до відставки прем'єра. До нас дослухалися, на нас реагували. Зараз найбільша, ледь найбільша вада політичної журналістики полягає в тому, що на нас просто не реагують. Реагувати на журналістів стало моветоном. До журналістів політики ставляться або як до обслуги, або як, знаєте, як до водія тролейбуса, з якому ти їдеш. Разом ти його не бачиш, а він тебе не цікавить. Другий момент. Дуже розумна, дуже вдумлива, дуже сумлінна журналістка, яка каже, ну от я пишу, і не можу відчути, це впливає на людей чи ні. Але раптом сталася така ситуація. Вона робила матеріал про хворих дітей, яким були потрібні ліки. Вона дуже пройнялася цим, вона написала дуже зворушливий, дуже цінний, дуже емоційний, дуже енергетичний матеріал. Бо насправді, що ви вас чекали, читали, слухали і дивилися, я про це теж хотів сказати, ви маєте випромінювати енергетику.
не енергетичний журналіст не сприймається. Він нікому не потрібен. Він потрібний споживачеві якусь інформацію, але журналіст, який несе певну місію, який перевіряє читача, слухача, громадянина на наявність у нього серця, душі і мізки, він не потрібен. Так от вона написала такий матеріал, який, в принципі, допоміг розв'язати цю проблему. Раптом з'явилися різні люди, починаючи від дуже багатих і закінчуючи дуже бідними, які зібрали достатню кількість грошей, ліків і допомогли тим нещасним дітям. Сподіваюся, що допомогли достатньо. І вона була трохи навіть не засмучена, а розгублена. Вона казала, а може я займалася все життя не тим? Ну, наші справді те, що ми робимо, якщо одна отака справа, в принципі, може принести набагато більше користі. Я завжди тоді наводив якості приклада, такий монолог вже став ритуальним, до певної міри сакральний монолог моєї давньої колеги Тетяни Сидіної, яка час від часу каже, господи, ну за що ж мене таке лихо народитися в цій країні? Вона робила невеличку паузу і казала про те, що хоча, звичайно, могла народитися і в Сомалі. А потім додавала, пишеш, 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 і що від того? І я завжди казав, якби не писав, то невідомо де було. Журналістика — це така химерна штука, наслідки того, що ми робимо, дуже важко помацати руками. І в принципі, це завжди ускладнює наше життя. Нам завжди здається, що ми лупаємо всю скалу, а від неї навіть уламки не летять. Але насправді, ефект від того, що робить вдумливий журналіст, щирий журналіст, журналіст, який справді працює детектором почуттів і тренінгом для міст, вони відчуваються в тому, що світ змінюється. Він змінюється повільніше, ніж нам би хотілося. Не так, як нам би хотілося, але він змінюється. І наша вага в цьому є надзвичайно велика. Ніхто ніколи в житті мене не переконає. Як ніхто мене не переконає в тому, і тут знову з моїм колегою Валерієм погоджуся, що паперові видання помруть. От я не певен. Не певен, знаєте чому? Колись мене один політик запитав, ну, я б на вашому місці закривав по вашу газету, переходив би в електронний варіант. Тож, знаєте, тому що все одно інтернет, все одно він поглинає і рано чи пізно він проковтне ті паперові медіа. Кажу, знаєте, коли, пам'ятаєте, та ці одвічні суперечки, одвічні прогнози, коли з'явилося телебачення, казали, що помре театр. Коли з'явилося кіно, казали, що театр вже потенційно не в піші. Коли з'явилося телебачення, сказали, що тепер вже театр точно помре разом з кіно. Коли з'явилося, сказали, що не буде телебачення. А люди змінюються з часом, але є якісь речі одвічні для них. Що не відбувалося з церквою, але люди все одно потребують Бога і все одно ходять до храму Божого. Як би не змінювався світ, люди все одно є ірраціональними, вони вміють кохати, вони вміють жаліти, вміють ненавидіти. І вони все одно потребуватимуть того, що називається справжньою журналістикою, не тільки медіапроєктом. Медіапроєкти можуть змінюватися. І важко уявити, що буде наступним після інтернету, але переконаний, що щось все одно буде. Але я не вірю, що паперове видання зникне, тому що є речі, які не можуть зникнути, бо світ так налаштований, він так побудований. Можливо, в мені говорить ідеалізм, але якщо хочете, це здорова логіка. Якщо вже говорити про комерційну складову, мене колись один колега запитав, каже, ну що буде, коли зникне остання газета? Кажу, я дуже легко прогнозую, що буде. Я не вірю в це, але знаю, що буде. Коли зникне остання газета, приблизно за тиждень хтось започаткує першу газету, вона вийде мільйонним накладом і хтось заробить на цьому мільярд. Природа так побудована, світ так налаштований, що є речі, які існуватимуть завжди. І хто би що не говорив, запит на розумних журналістів завжди існуватиме, скільки існуватиме людство. І жодна технологія, жодна зміна суспільства, жодні соціальні мережі цьому не завалять, цього не змінять. На Божу дуже простий приклад. Рекорд в дзеркалі тижня Україна на той момент зараз цей рекорд вже перевищений, але рекорд на кількість лайків, якщо вже оперувати цим терміном, певним
елементом зворотнього зв'язку між читачем і журналістом, отримала стаття Любомира Гузара, яка не є новиною, яка не є чимось модерним, але за кількістю лайків вона в нас була на першому місці, ніхто не отримав. Тому що це було написано розумно і актуально для всіх часів народу. Тому що кращого тренінгу для мізки і детектору для почуттів, ніж та стаття, насправді я не читав достатньо давно. І це означає, що люди, які на це реагують, рефлексують і читають, і потребують цього, вони завжди є, були і будуть. І насправді, чим відрізняється ще один момент, це знову ж таки, це дуже суб'єктивна точка зору, з нею можна погоджуватися чи ні. Бо ніхто насправді не знає, можна завжди, от, в маркетології можна завжди, от, соціологи це дуже добре знають, вони завжди можуть прорахувати цільові групи. Хто купує цей товар, хто реагує на той, прорахувати кількість людей, яким потрібна перевірка їхніх почуттів і мізків, дуже важко. Ми свого часу були дуже щиро здивовані, з одного боку, а з іншого боку втішені. Коли проводили соціологію і вирішили поцікавитись, як виглядає портрет нашого читача. Ми собі намалювали таку достатньо умовну картинку, що це людина середнього віку, не дуже стара, не дуже молода, переважно чоловік, мешканець обласного центру, або принаймні невеликого містечка, людина з певною освітою. І виявилося, що картинка була настільки розмита, настільки різна, що ми навіть розгубилися. Це було абсолютно різні люди. Навіть не можна було вилучити якесь ядро, на яке можна справитися. Це були абсолютно різні люди, починаючи від дуже юних до достатньо літніх. Від людей з вищої освіти до людей взагалі без освіти, до тих, хто навіть не отримав 10 класів. Від тих, хто живе в містечках, до тих, хто живе в столиці. Це більше того, ця група людей, які потребують цього, які потребують, у яких існує запит на розумних журналістів і на розумну яскраву журналістику, ця група постійно змінюється. Незмінно лишається те, що вона постійно лише, що вона все одно існує. І ми на неї маємо орієнтуватися. І якщо видавці, власники медіа справді хочуть, щоб їх медіа існували, вони мають орієнтуватися на цих людей, на розумних людей, які вміють писати і вміють вболівати за свою роботу, не тих розумних людей, які чекають такі тексти, такі репортажі. Бо жодна технологія, жодна схема не замінить почуття, яке все одно існуватиме у журналістиці. А гроші – це, звичайно, важливо, але, як на мене, похідне. Тому що, на моє глибоке переконання, розумний журналіст завжди заробить собі на хліб. Навіть якщо не заробить собі на масло, тільки на користь, бо те, що головне розумніше. Але не сьогодні більше хочеться. Дякую.